Беремо ось такий от дубовий поручень, підготовлений раніше на виробництві, повністю вже лакований, готовий. Кріплення, бачите, також як дубове йде. І надіваємо на шпильки. Три точки опори. Думаю, цього буде достатньо. Ось так надівається. І дивіться, який прекрасний має вигляд. Немає знизу нічого, повністю прихований монтаж. На пальці нічого лишнього немає. Да. На пальці відстані достатньо. Ніяких додаткових кріплень, нічого не виглядає. Ось таке дуже круте рішення. Дивіться, як гарно воно вписується в інтер'єр. Фіксується знизу такими заглушечками. Фіксується заглушечками і все. Знизу нічого не видно. А там сидить шпилька. Правильно, і ту шпильку, що ми ще шайбами дотягнемо, так? Шайби і гайкою. Шайба, гайка дотягуємо. І ось такий от дуже крутий от вигляд має. Кому потрібні сходи або підлога, звертайтесь. Зробимо. І зробимо якісно і з нестандартними рішеннями.